п'ятницю, 3 серпня, в нашу ранкову студію завітає Ален Панов, завідувач кафедри міжнародної політики Ужгородського національного університету. І поспілкуємося ми з ним про нагороду, яку він отримав. А якщо ви хочете дізнатися, як треба морально налаштовуватися перед весіллям, наша завтрашня гостя Ольга Лінтор-Маринцівська, організаторка свят, розповість, як це зробити. Завтра на екранах ви побачите вашу улюблену солодку парочку Іванну Стець та Максима Мощака. Отож, не проспіть! Завтра, 3 серпня, ми чекаємо на вас!